Візити до греко-католицьких храмів Закарпаття, духовенства спільно із журналістами вже стали гарною традицією. Цього разу відвідали храми Великобичківського деканату. Перша зупинка – храм Успіння Пресвятої Богородиці у СМТ Великий Бичків. До цієї церкви у дитинстві ходив знаний у духовному світі священнослужитель Теодор Ромжа. Наш храм збудований в 1845 році. Його будували ще в давні часи, коли робили колію до Ясеня, з Праги до Ясеня робили колію, і тоді же будували храм. Храм цінний тим, що в ньому молився владика Теодор Ромжа, мученик і сповідник віри Мукачівської греко-католицької єпархії. Уже з ранніх років Теодор Ромжа цікавився релігією. На канікулах читав апостола в церкві, співав у Криласі. Вже з тих часів він бачив себе священником-місіонером, який скеровуватиме людей до християнської віри. Коли на нього було здійснено напад, і він помер 31 жовтня 1947 року, то його поховали в Ужгороді, але коли церква відновилася, то частичку його мощей було урочисто в 2014 році перенесено до Великого Бичкова, де вона і зберігається. Священнослужитель каже, родина Теодора Ромжі була прикладом святості та побожності. Наразі ж у церкві зберігаються мощі святого. У 1961 році храм закрили, бо сказали, що і так уже багато храмів є. Храм закрили і зробили з нього спортивну школу. У 1969 році, в вересні місяці, відкрили спортивну школу. Це означає, тобто, що зруйнували вежу, кинули дзвін, і дзвін так кинули, що він впав ще й на хрест, який був перед храмом. І в 1990 році храм знову повернули після легалізації греко-католицької церкви. І коли в 90-му році нам повернули цей храм, це фактично було єдине приміщення, яке було нам, єдине церковне приміщення, церковна споруда, яка була нам повернута. Ну і звичайно, що люди відразу взялися за реконструкцію, за відбудову цього храму. І те, що ми бачимо тут зараз, це все зроблено зусиллями і стараннями наших священників і також наших вірників тут у Великому Бичкові. Наступною зупинкою став храм, який будується. Названий він на честь святих Йоакима та Анни. Було посвячено місце на Цвітну неділю 2015 року. І того року ми вже зробили документи. І осінню ми залили фундамент. Один рік простояв фундамент, а два роки вже мали з Божою поміччю будуємо. Священнослужитель каже, залишилося вимурувати стіни, зробити оздоблювальні роботи, і церква готова до богослужінь. Наразі біля недобудови знаходиться каплиця, де можна помолитися. Відвідали також і дерев'яний храм перенесення мощей святого Миколая. Посвячення першого каменя було 22 травня 2003 року. Владика Мілан посвячив тут місце і підбудову церкви, і каменя. І у 2005 році, 17 вересня, на його день народження, була посвячена церква. Будували, головний майстер був із Міжіра Василь Буркало, а інші були такі місцеві майстри, допомагали йому будувати. Церква дерев'яна. Кажуть, побудувати її вдалося досить швидко. Наступний об'єкт – храм Святого Юрія. Коли його починали зводити, фундамент був готовий вже за тиждень. Побудували ж його за 6 місяців. Наразі ми всі свої зусилля спрямували на те, щоб зробити іконостас. Ось така невеличка частка цікавих місць Мукачівської греко-католицької єпархії. Всі місця ми відвідаємо. Це ознайомлення, воно також полягає в тому, щоб дійсно зрозуміти ту дійсність, якою сьогодні живе греко-католицька церква, які ми маємо перед собою виклики. Ну і це є також спілкування з нашими священниками і також із людьми про те, які виклики сьогодні стоять перед церквою. Духовенство запевняє, ця ознайомча поїздка далеко не остання.
Як звичайно, один раз на рік ми обов'язково робимо поїздку і завжди в інший деканат, тому що Закарпаття є досить велика, велика територія, є дуже багато цікавого, і навіть скажімо, що кожен край, кожен куточок Закарпаття, він має якусь свою особливість. Рахів, ясіня, вони мають свою особливість, Великий Бичків має якесь своє таке обличчя цікаве. І, звичайно, що це є дуже така гарна річ, ці відвідини з журналістами. Це також така молитовна поїздка. Також частиною екскурсії стали відвідини діючого у селищі музею, де зберігаються фотосвітлини та речі домашнього вжитку Теодора Ромжі. В цій будівлі проживав певний час Теодор Ромжа. Народився він на тому березі Тиси. А потім, коли він був ще в дитячих роках, сім'я переїхала жити сюди, на цю сторону. І поки вони собі купили, придбали собі своє житло, вони тимчасово проживали тут, у цій будівлі. Після того, як Ромжа з родиною покинув будинок, в приміщенні відкрили монастир сестер Василіянок. В часи підпілля там запрацював дитячий садок. І вже після легалізації греко-католицької церкви будівлю знову передали у церковну власність. Сім'я, яка доглядала за сестрами, передала нам ці речі. Це речі, якими користувалися в сім'ї Теодора. Є тут у нас і меблі, є і речі церковного вжитку, які використовувалися у підпіллі. Є навіть частинка колорадки, в якій було вбито Теодора Ромжі. То наша така реліквія, ми то дуже цінимо. Наразі у будівлі також діє церковна школа, яку відвідують близько 150 дітей. Пані Віта каже, у школі всі товаришують між собою, активно спілкуються та навчаються новому. Тільки ми проводимо уроки, катехізацію. Кожна група має свою програму відповідно до вікового рівня. Там з маленькими в більшості ігри, там пісеньки, танці. У такому ігровому варіанті займаємося. А зі старшими вже ми по програмі вивчаємо Святе Письмо, катехизмову частину, дуже велику роль звертаємо на катехизм, там заповіді, різні християнські чесноти, там церковні заповіді, загальні заповіді, святі тайни. Святі таїнства. На Закарпатті залишилося ще мало незвіданих місць, куди духовенство Мукачівської греко-католицької єпархії планує запрошувати журналістів в майбутньому.